Пане Андрію, традиційне запитання до вас. Розповідайте, будь ласка, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку, яка оперативна обстановка та що було цієї ночі, чи збільшилися обстріли з боку окупантів, наскільки є висока їх інтенсивність? На напрямку вже багато місяців йде дуже важлива битва, позиційна битва, де основні бої відбуваються за кожну посадку, за кожен якийсь маленький клаптик землі. І якихось змін за останню добу, які віднялися від того, що відбувалося тут тиждень, чи два тижні назад, чи місяць назад, в принципі, немає. Тобто йдуть кожен день інтенсивні важкі бої. Наша оборона стоїть міцно. Це реалізувати свої плани по оточенню Бахмут, які він ставить перед собою вже багато місяців. Фактично все летати у нього зараз є для того, щоб протиснути нашу оборону. Але йому це не вдається. Ворог несе великі втрати. І ці підрозділи, які знаходяться на напрямку, і наш батальйон, зокрема «Свобода», і наша 4-та бригада Нацгвардії, і всі інші підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, інших сил оборони, всі продовжують виконувати задачі, продовжують знищувати ворога. Йдуть важкі бої, от так можна резюмувати. Пане Андрію, ми зараз бачимо, що врешті ворог дещо змінив свій ракурс атаки, великими силами наступає з флангів, зокрема, якщо дивитися по карті, то це північний захід, він сконцентрував свій ударний кулак, аби перерізати трасу. Скажіть, будь ласка, що нині по флангах довкола Бахмута відбувається? Наскільки зараз є загроза до ось перерізання цієї траси з боку ворога? Ну, взагалі, коли говорять бахмутський напрямок чи битва за Бахмут, часто люди думають, що це безпосередньо бої, які йдуть в місті або біля міста, безпосередньо на його околицях. Це з одного боку так, тому що дійсно важкі бої йдуть і на околицях Бахмута, на підступах до Бахмута. Прямо це ділянка фронту 50-60 кілометрів. І величезні бої тривали і тривають на флангах. 10-15-20 кілометрів від міста на південь, на північ. Там, де ворог намагається наступати для того, щоб оточити місто, перерізати шляхи і так далі. Ну, йдуть важкі бої, знову ж таки, ворогу не вдається сьогодні просунутися, але, звичайно ж, бої йдуть дуже жорсткі, ворог кидає все, що в нього є. Наразі ситуація важка, але контрольована. Тобто загрози оточенню немає, і основні комунікації, які зв'язують Бахмут з рештою підконтрольної території України, вони продовжують перебувати під контролем українських сил оборони. Пане Андрію, ось ці десантно-штурмові підрозділи, які прийшли на заміну приватній військовій компанії Вагнера, ми чули військовослужбовці, які перебувають на Бахмутському напрямку, це розповідали. Чи змінилася кардинально тактика ведення бойових дій? Можливо, ну, ймовірно, що ці десантні підрозділи, вони набагато боєздатніші, ніж ПВК «Вагнер»? Я думаю, що навряд чи так можна сказати. Мені здається, що безпосередньо ті вагнерівці, які, ну, бо вагнерівці теж є різні, є вагнерівці-зеки, яких вони використовували, гарматне м'ясо використовують. Є вагнерівці, які мають там професійні навички, це професійні вбивці, професійні найманці. Мені здається, що безпосередньо для штурмових дій, які вони роблять, ці вагнерівці, вони більш навчені, ніж навіть кращі кадрові підрозділи російської регулярної армії. Тому що вагнерівців взагалі немає ніяких гальм, тобто у них працюють заградотряди в повний рост, вони просто вбивають всіх, хто не виконує накази, хто не йде в наступ і так далі. Ну, схожа жесть, вона звичайно і в російській регулярній армії. Я думаю, що от ці суперрепресіями
партнерів всі добиваються того, що їхні загони взагалі не мають ніякого вибору, тобто вони йдуть в атаку, розуміючи, що їх розстріляють за будь-яку зупинити наступ, чи не йти далі, чи тим більше відступити. Тому в будь-якому разі для українських солдат немає різниці, хто проти них, тобто чи це вагнерівці, чи це теки, чи це російські татари, чи будь-які інші частини, будуть так само нести втрати. І тут, в принципі, весь час така ситуація, тобто з боку окупантів є така збірна скарга, різні підрозділи, різні угрупування, і регіони, які там нікому не підпорядковуються, якийсь бардак, анархія. Насправді в українській армії сьогодні все максимально чітко, всі працюють в єдиній системі. А от якщо говорити про Росію, то ми бачимо, що там є оці приватні військові компанії, там є якісь окупування типу кадирівців, які мають якусь власну мету, власну логіку і так далі. І у них якраз з підпорядкуваннями, з комунікацією великі проблеми. Я би не став би говорити, що вони взагалі там не взаємодіють, але очевидно, що в них є проблеми. І, умовно, нам на руку.